бджільництво та скільки цьогоріч вартуватиме мед, будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Юрій Міщиряков, голова громадської організації «Пасічник Волині» та член цієї громадської організації Андрій Бабій. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Власне, перше, що хочу запитати, як в принципі багато є пасічників на Волині, чи вже цьогоріч качали мед, і, власне, який той перший мед викачений? Пасічників на Волині багато. От, мед збираємо, як дозволяє погоди і сили сім'ї. От. Ну, але я хочу, знаєте, почати трошечки з притчі такої. Як мені розказував мій дідусь Василь, пасічник, який з Харківщини. От, він ще коли був маленький, то він мені розказав ту притчу, я її дуже сильно запам'ятав. Дам два-три слова. Щоб, про Божу Камаху, яка от вона в людських традиціях, в людських переказах, вона передається і до чого ми, так сказать, і прив'язуємося. Коли розпинали Ісуса Христа, от йому, знаєте, руки прибили і ноги прибили цвяхами. І було 4 цвяха. Але, верніше, було 5 цвяхів. 4 прибили, а 5 цвях мали забити Ісусу Христу в серце. Так казав мені дідусь. І в цей час летіла бджілка і сіла Ісусу Христу на серце. І тому римський воїн, який побачив, що вже взяв цвяха, щоб забити Христове в тіло, побачив, вже там така жовтенька така плямочка, а значить, хтось вже забив. І відставив того цвяха. От така притча мені дід розказав дитинці, я тільки запам'ятаю, і така от у мене якась повага і така от цікавість до бджіл з цієї духовної сторони. А про мед і про інші речі, це, значить, що можна сказати, два слова таких от. Мед на Волині дається дуже важко. От, погодні умови, от, не така у нас медодайна база, щоб можна було дуже багато брати меду. Але є такі регіони, де наші пасічники беруть в середньому від 10 до 20 літрів меду з вулика. Це нормально для наших умов. От. По ціні, що я можу сказати, якщо коротенько, от, мед дається дуже важко. Дуже багато людей чомусь так думають, що ну, мед там от, він повинен бути коштувати дешевше, ніж та цукерка, чи той цукор. Це помилкова точка зору, яка не відображає сутності праці пасічника, скільки він труда докладає до нього, скільки витрат туди йде. На сьогоднішній момент, скажімо так, формування ціни дуже складна річ така, і вона впирається, звичайно, витрати пального. Тому що, щоб мати мед на Волині, це треба їздити, кочувати. Є такі кочові пасіки, от Андрій, і ми разом з ним, ну, він трошки більше, він намагається їздити по полях, де гречка, де там інша культура, щоб можна було трошки набрати мед. Бо інакше, якщо стояти на місці, то меду дуже трудно буде. Тому ціна на сьогоднішній день, щоб не вдаватися в такі великі там подробиці, це може коливатися від 250 гривень до 300 гривень за літр. І тому людина повинна розуміти, що це не цукерка, яку взяв, з'їв, і вона виходить дешевше, чи там той мед. Тому ціна повинна відповідати затратам пасічника і затратам... Тобто від 250 гривень за літр. І 300. Воно має, отака ціна на сьогоднішній день формується. І це відображає тільки так, скажімо так, приблизно наближається до тої реальних витрат, що ми там маємо. Я хочу перепитати пана Андрія, ви сказали, що він перевозить пасіку. Хочу запитати вас, наскільки часто за літо треба її перевозити з місця на місце, аби от достатньо багато меду зібрати? Ну, знов-таки, все залежить від поля. Бувало таке, що я перевозив, наприклад, з одного поля гречану на інше поле, де цвіте гречка. Бо, в принципі, ну, не знаю, чи сама гречка не дала росту. Ну, тобто, пішли зміни, і мені прийшлось переїхати на інше, наприклад, поле. Тобто, навіть вже під час гречки я вже переїжджав пару раз. А так, виходить так, що з поля, наприклад, перед тим, як виїхати на гречку, я ще перевозив на липу, бувало таке, на ріпак теж вивозив, який саме раніше цвіте. Ну і садки, само собою. Це саме такий мед, виходить садок.
потім вже ріпак. Чи вже викачували мед цьогоріч? Ну, набризки вже є. Вже будуть плани з неділі. Почали вже трошки печатати. На жаль, погода дуже погана. І от останні вітри, то ще проблема, бо льотна бджола дуже гине. Вона не вертається практично в улик. Сім'ї слабкі сім'ї. Щоб не був нектар, то треба, щоб вночі була температура не менше 14 градусів. Тоді воно почне медувати. А якщо у нас холода і, як Андрій правильно каже, зауважено, що вітра, то для бджоли дуже важко це добути. Тобто за рік, в принципі, я переїжджаю порядка 3-4 рази. Чи є ті, хто на Волині промислово мед викачує? Де там має від 500 вуликів? Чи це можна вже називати промисловим? Чи ні, не знаю. Так, є. Це недалеко навіть від Луцька є. Село, я зараз вам не скажу точно, Макашівка або як, не пам'ятаю вже точно, але там є така більш-менш промислова пасіка. У нас взагалі-то і промислова пасіка рахується навіть від 100, якщо рахувати на Волині, бо це, ну я ж говорю, на Волині у нас проблема з медами, бо на сході якось це простіше і на півдні, бо там велика, ну, дуже велика кількість соняшника, там, ріпаку, ну, більше, правда, соняшник. У нас клімат зовсім інший, тому, якщо вже так рахувати, то навіть від 100 вже виходить як промислова пасіка. Але кажуть, що той мед, який у нас, він більше цінується, аніж там ріпаковий чи липовий, чи правда це? Так, ні, ну липовий взагалі то. Липовий це на першому місці. Ріпаковий і соняшниковий, перепрошую. Ну так, бо взагалі то це монокультура, а якщо йде різновид самого меду, це і є в тому ізюмінка. Ну, правда, от лісовий, знов таки, у нас, я б сказав би, саме такий цінний мед – це лісовий більшість і липа. Саме лісовий, бо по екології. Акацієвий теж хороший, але на Волині його майже немає, або є і дуже-дуже мало, його дуже важко. От будемо надіятися, зараз у нас буде цвісти акація, надіємося, що все ж таки буде погода. По погоді, там залежить багато від погоди. На даний момент, я ж говорю, є набризк вже на рамках, вже практично деякі рамки вже запечатані, тобто мед зрілий, вже практично можна качати, але ще поки хочу почекати. Я вчора дивився пасіку свою, вулики, то вже є запечаткою, запечатаний мед, і це важливо дуже запитання, правильно, щоб питання, який мед. Якість меду залежить від того, щоб добросовісний пасічника, щоб він брав мед тільки зрілий. Щоб буде запечатати. Що таке зрілий мед? Це запечатане хоча б на одну треть хоча б. Найкраще дві треті. Ще ідеальніше, коли повністю рамка запечатана. Ну, це дуже складно витримати в наших волинських умовах. Тому зрілий мед тільки той, що запечатаний. От, власне, дуже дивно, тому що ще буквально кілька тижнів тому на Волині почали продавати нібито щойно викачаний мед. Хто? Перше питання, хто? От, я теж думаю, хто? До речі, на Волині багато продається не місцевого, не волинського меду. Так, це проблема. Так, є. Це проблема. Це так називаємий привозний мед, його привозять з південних районів. І, на жаль, ми з Андрієм і в минулому, і з іншими товаришами, колегами боролися проти так називаємого казацького, я називаю мед, не мед, ти навіть український язик не виговорить, назвати його меду. Тому що це якісь такі, є там, може, якісь елементи хорошого меду, але більшість цього це привозний мед, а може ще навіть і фальсифікований мед. Тому що ми знаємо такі факти, що колись мед завозили з Китаю за границю, відмовились із-за наявності антибіотиків, десь десятки тисяч тонн його вбухали сюди в Україну. Тому він і дешевий, тому це нам болить, нам це діло, і ми поки не можемо з ним вправитися. Просто казацький мед продає великий різновид. І що цікаво, що, наприклад, тож гречаний мед, який у нас на Волині, знову таки, якщо є, то є в малій кількості, і він, ну, може, ну, по крайній мірі, він, їхній мед гречаний дорожчий, ніж наш волинський мед. І там ще деякі види меду, якщо зрівняти з волинським. Ну, от в них такі є, як, там, я не пам'ятаю, сафоровий мед чи що. От у них саме дешевий, вони банками продають людям. Цікаво, звідки, що, навіть сертифікати, нічого такого, в принципі, в них ми раз просили.
Вони так і не дали на той момент сертифікат. Нам дали, тільки ми самі побачили, там просрочені, вони вже недійсні, але під видом того продукту. Але хочу, щоб сказати в цій темі, що на сьогоднішній день свіжого меду, повірте мені, немає. То, якщо приводять вам говорю, що це свіжі, тільки що зараз викачені, повірте, це там глюкоза, цукор і домішні ароматизатори. Це однозначно. Так, да-да. Продовжуйте, не хочу вас перебувати, ще завершити. Ну, в принципі, можуть бути деякі пасічники. Там один місці, так, звичайно. Якщо, може, дивлячись, знову-таки, де саме на Волині стоїть ця пасіка і що саме цвіте. Ні, зараз свіжу ще не буде. Зараз навіть своя пасіка, то свіжого меду, тому що це, я кажу, зрілий мед відрізняється печаткою. Печатаний мед, зрілий мед. Це інше, це таке, знаєте. Гаразд, обумовили. Ціна буде стартувати від 250 гривень так. за літру. Поки що ще рано купувати мед, бо свіжого на Волині немає, треба ще трішки почекати. Правильно. І ще хочу запитати, ви сказали, що от лісовий дуже цінується, і знаю, що ми на 12-му каналі так само знімали сюжети про бортництво, про зовсім вже інший спосіб видобування меду. Хочу, аби ви про це більше і детальніше розповіли, що це взагалі таке. Нашого часу, скажу два слова. Дійсно, ми починали історично, наші пращури, вони починали з лісу. Там знаходили бджіл, в дереві літали бджілки, там мед узнавали, що там то є мед, розпробували, що така за вона смакота, ходили, добували. Там історія довга і дуже цікава, повірте мені. Там в лісі, то там тільки такого побачиш і узнаєш для себе. І це починалося наше пташникування, рамочне, так називаємо, рамочне, в вуликах. Воно доступно легко, але вже зараз бджіл, щоб вони жили в своїх природних умовах в лісі, на жаль, немає. Звичайно, мед той, що в борті збирається, ті дуплянки або бортики вишують на деревах, пасічники вирізають, старі в лісі там залишали, щоб там бджілки водилися. Це мед, без перебільшення, скажу, що то найкращий мед. Він там зберігається довго, може навіть рік, два, він набирає свою зрілість, стійкість, там, всі свої властивості, лікувальні там іменно в тих бортах знаходяться. Сталася одна така річ, така прикра, на мій погляд, коли вже бджоли, коли жили в тих, вони жили в старих дуплах, в старих дубах, липах, ото, соснах, ото. І вже зараз настільки пішло винищення тих лісів, вирізання тих от дерев, дуплистих, там, де водилися бджоли, що вже там тим бджілкам бідним немає де вже жити. Ну, ми всіх забрали собі додому. То. Ну, це є певні складності, ну, хорошо, зручно для пасічника, але в певній мірі ми втрутилися в природу. І таким чином ми трошечки їм так, ну, вроді, якби, виходить, заважаємо розвиватися природним шляхом таким. І бджолам, в принципі, вже на сьогоднішній день в лісі вже немає де жити. Тому от наша громадська організація «Пасічник Волині», ми започаткували таку акцію, назвали таким от назвою «Повернемо бджолам їх природнє середовище». З допомогою місцевої влади, начальнику відділу екології Оксани Лисак, от, ми заручилися її підтримкою, і вона нам допомогла в тому, що ми змогли через парки і ліси, парки і сквери, перепрошую, комунального підприємства в Луцьку, нам вирізали борти. Дерева, які були непригодні, там вже вони мали зносити, і нам дали ті заготовочки, які ми там, значить, почали успішно з Андрієм, з нашою організацією ВДАБЛ і 12 канал, дякую йому, приїхали до нас і показали нам наш цей сюжет про ці борти. Ми хочемо просто повернути ці борти в ліс, без, для того, щоб хоча б просто житло, де бджоли могли жити. З медом ми потім розберемося. Тобто, буде чи не буде. А щоб дати бджолам розвісити біля Луцька, в лісах, щоб вони там могли хоча б жити, мати місце для проживання в нормальних, естественних умовах. Без втручання, мінімальне, без втручання вже неможливо, але з мінімальним втручанням людини. Чи багато бджолярів тим займається? Ну, в сенсі, що допомагає бджолам жити в природних умовах? Скажу ні.
Дуже славилося ще з часів Київської Русі Велика Волинь. Тут, в тих лісах, було дуже багато лісників, посічників, які водили, ходили за бджолами. Тому, щоб сказати, що ми приручили бджіл, це не можна сказати. Це не ми. Я кажу, знаєте, така фраза є така, що це не ми, це не бджоли біля нас. Це ми біля бджіл. То може там корова бути біля людини, там козочка чи овечка, там, чи там ще хтось, то ми там біля них ходимо, а це ми біля них. Тому що ми приєдналися, а таємниці іншої вдосконалі, ми того не знаємо. Тому це небагато. Зараз є професійні такі громадські організації в Білорусі є, і у нас є таких пару чоловік, я знаю. От Максим Бортник такий з Києва, інші такі колеги, які і в Манеївському районі, до речі, я знаю. Прізвище Бортник. Бортник, да, я не знаю, справжнє це прізвище, чи може він так взяв, як би цей, ну такий, як псевдонім, да, отут. На Маневичині є, я знаю, особисто бачив в лісі, по деревах, по диких місцях були розкидані борти. Ну, вже такі вони там, їх трудно виживають, за ними треба дивитися, от, ну, є, трошки є, небагато, але є. Гаразд, завершимо з тим і вже, можливо, до проблем, з якими кожного року стикаються пасічники. Знову ж таки, якщо говорити про ті сюжети, які ми знімаємо, то минулого року, позаминулого, мені здається, кожного року протягом останніх там, 10 років ми знімаємо про те, що хімікатами певними обробляють поля і після цього може траплятися мор бджіл. Розкажіть детальніше про те, власне, як боротися з подібним. Боротися треба в першу чергу законодавчо, щоб це було підковано законом, щоб можна було довести і зробити покарання тому, хто знищив там цілу пасіку чи частину пасіки. На жаль, саме майно пасічника, це пасіки, на даний момент дуже погано захищені таким законом. Сам закон про бджільництво застарілий. Є зараз два законопроекти в Верховній Раді нових, ну, але воєнний стан, і не знаємо, коли його приймуть, будуть розглядати. Ну, знов-таки рік назад, десь приблизно більше року вже, прийняли наказ такий 338-й. Ну, приймали... Ну, як наказ розробила дві таких невеличких організації. Це представники спілки пасічників України та Офіс ефективного редагування. І цей наказ, в цьому наказі прописано так, що пасічник повинен, хоча там є комісія, наприклад, яку пасічник якби збирає, і ця комісія приїжджає, вона тільки збирає зразки з пасіки загиблих бджіл, а знов таки їде на поле. Там, якщо що, бере зразки, де було примінено пестициди, зразки рослини ґрунту. Потім віддає все пасічнику на руки, і пасічник сам, на жаль, сам доводить всю провину. По-перше, розслідує, а потім доводить це аналізи, значить, робить сам за свої кошти. Це великі дуже кошти. А потім ще й доказує в суді, що провину аграрія саме по загибелі бджіл. Це, ну... Наскільки реально це довести? От ви кажете, великі кошти. Скільки треба грошей тоді витратити на це? Ну, якщо не знаєш, які пестициди були примінені, а це більшість таких випадків, це йде від 15 тисяч гривень. Там такий аналіз коштує. Там заковика в тому, що пасічнику треба довести, вказати діючу речовину, яким обробили це поля. Це для пасічника, я не хімік, я не маю лабораторії. Ну, це якщо щоб дешевше. Якщо ні, то повний аналіз робиться, якщо і тоді йде від 15 тисяч. І це виходить так, зробили аналізи, це знов-таки треба на протязі 3 днів. Да, обов'язково. А лабораторія знаходиться Київ. І, дуже швидко. Тобто тут на Волині у нас навіть таких лабораторій немає. Мало того, потім це довести все в суді. В суді, ну, у нас є випадки, один із тисячі, може є, да. І то вихваляється, що знов таки, що от там якийсь юрист довів якусь провину. Бізнесмен, який мав гроші, ти зміг доказати. Дуже малий процент випадків. У нас навіть, от, хочу нагадати, є така Сканіанова заповідник, там була також загибель від пестицидів, тих же журавлів і взагалі якби, природи,
то ще йде розслідування, навіть таке, що це державний заповідник. Тобто законодавство якесь зовсім недосконале. Я хочу сказати, що Андрій говорив з виконуючого обов'язки директора Асканіонова, то він з ним в курсі розказав, яка там проблема для Асканіонова. Ти пам'ятаєш, ми там коли журавлі попадали, там червонокнижні, то є проблема велика. Чи багато пасічників на Волині постраждали, власне, від застосування цих пестицидів? Так, є. Є, але, на жаль, статистика. Я не знаю, як вона береться. Наприклад, тут в міністерстві у нас, є членом робочої групи при міністерстві. І коли була презентація... При міністерстві агрополітики. Там була презентація, який хороший наказ, тобто який він в дії, все, без проблем. І була статистика, що по Волині взагалі ноль. Один випадок. Чи один випадок. Підтверджений як був. Ця статистика береться, я от задавав таке питання, відповіді я не отримав. Чи вона береться, коли вже пасічник довів, що це пасіка від пестицидів, чи це береться від заяви пасічника, що коли, тобто, загинула бджіла, я звертаюсь в першу чергу Держпродспоживслужбу, що у мене так і так загинула бджіла. Така-то кількість пасік, бджіл і так далі. Ми не знаємо це. Я вам скажу тут таку важливу дуже річ. Через ті проблеми, що перечислив Андрій, витрати, доказова база і все інше, пасічники так от іноді опускають руки, не хочуть, ми не будемо цим займати, тому що нічого толку не дасть. Чому так говориться? Тому що законодавча база наша, дійсно, вона не думає про те, щоб допомагати нам, пасічникам. А вона думає, як трошки такий, просто щоб відіпхнути. І тому пасічники не звертаються. Якби вони зверталися, то я постійно це наголошую, звертайтеся в інші, пиши хоча б просто заяву в поліцію напиши. Щоб тоді це буде фактом, що хай там нічого не буде, бо трудно дуже доказати, але щоб був факт реєстрований. Але вже кажете, відповідні законопроєкти є, через воєнний стан вони поки що на паузі. Немає ще законопроєктів. Є. Є, правильно? Є, але вони на паузі все-таки, то сподіваємося швидкої перемоги і швидкого їхнього розгляду. Так. Чи хотілося б, щоб раніше це відбулося, вже от в цьому місяці можливо? Їх розсматривали ще до війни. Вже вони були на першому читанні і проголосували на доопрацювання. На жаль, це два законопроекти, вони зовсім різні. Mm-hmm. Один законопроект розроблявся саме Національним конгресом українських бджолярів та ще деякими фахівцями. Туди входить до 20 організацій по Україні. І також, тобто автори є прості пасічники, і також юристи і науковці. І там прописано повністю відповідальність аграрія. По-перше, там доказову базу робить не пасічник, а робить представники Держпродспоживслужби, які повністю зараз на даний момент мають повноваження. Вони компетентні, мають повноваження. На даний момент вони контролюють зараз аграріїв. Покарання їм виписують. Тобто все зараз в них є, але, на жаль, той наказ, який сказано, що все робить пасічник, все це анульовує їхні дії і все робить чомусь пасічник. Гаразд, з тим зрозуміло, все-таки сподіваємося, що законопроєкт в найближчий час за нього проголосують після того, як доопрацюють, і доля пасічників полегшиться. Ще, власне, про те, що дуже багато пасік зникають, згоряють через війну в Україні. І я знаю, що є механізм, як відшкодувати це, відшкодувати гроші, чи як це відбувається. Хочу, щоб ви детальніше про це розповіли. Це дуже актуальна проблема, дійсно. Ми хотіли б це питання підняти, тому що через військову агресію РФ гинуть багато пасік, розрушаються, розтрощуються, погибають із-за того, що наші пасічники пішли в збройні сили, захищають Україну, і ті бджілки пропадають. І тому тут ми питання піднімаємо про те, що відшкодування. На жаль, на сьогоднішній день іде тільки така політика міністерства, що відшкодовувати будинки. Це зрозуміло. Майно. Житлове майно і все інше, де людина дійсно втратила це. Але я хочу сказати, що пасіка – це теж майно для пасічника. Туди вкладаються гроші.
знаєте, ти немає там обліку. Тут пацієнт сам собі бухгалтер, сам собі підприємець, сам собі економіст, і сам собі водій, і все інше. Тому поки що цього питання про відшкодування майна пасіки, на жаль, немає. Міністерство агрополітики в цьому плані якось трошки, ну, тормозиться. І тому на сьогоднішній день є така одна людина, така активна дуже, Василькійська Тетяна Юрівна, яка є головою громадської організації «Братство бджолярів України», яка на свій ризик, на свої кошти створює реєстр для таких пасічників, які втратили пасіки, втратили своє майно. Тому при нагоді я хоч закликаю звертатися до неї, до цієї громадської організації, або до нашої громадської організації. Ми будемо тоді це теж акумулювати і писати, бо є пасічники-переселенці, які приїжджають сюди теж. Там не знають, куди звертатися, і не знають, чи можна звертатися. Можна, треба. Поки механізму того немає, але маємо збирати ці дані, щоб потім, після війни, ми могли це діло відшкодовувати. За рахунок агресора. Обов'язково, тільки таким чином. Тільки репарації таким чином та контрибуції. Дякуємо вам дуже за цю розмову, дякую, що погодились і прийшли сьогодні до нашої студії. Хочу нагадати вам, наші телеглядачі, що гостями нашої студії були представники громадської організації «Пасічник Волині». Залишайтесь з 12-м каналом «Все буде Україна».